Доброго ранку вам бажаю. Інформаційний день розпочинає свою роботу. І на початку пропоную вам долучитися до такого опитування. Традиційно його проводимо щодня. Ну і сьогодні запитання звучить так. Чи можна наступного року проводити вибори на окупованих територіях? Якщо вважаєте, що так, то телефонуйте 0800-305-2001. Якщо вважаєте, що ні, 0800-305-2002. І от уже перші голоси бачимо, надійшли. Нагадаю, що всі дзвінки, вони є безоплатними. Обов'язково долучайтеся. Нам цікава ваша думка. Сьогодні серед тижня Рада таки зібралася на роботу, голосуватимуть за закони. Документів чимало є у порядку денному, зокрема, чи не найголовніший із них – це так званий закон про особливий статус, якщо спрощувати його назву. Пролонгація, найімовірніше, відбудеться попереднього документа, який завершує свою дію 31 грудня, хоча він є чинним, цей документ, утім, де-факто він не працює. Чи відомо, про які зміни до нього йдеться. Ну і, звісно, ми розуміємо, що пов'язане таке голосування із засіданням у нормандському форматі, яке відбувалося на початку цього тижня. Про це та інше говоримо з представниками фракцій. Очікуємо також депутатів від «Слуг народу». Ну, а тепер маємо зв'язок з «Європейською солідарністю». Олексій Нютка, народний депутат. Пане Олеже, доброго ранку. Доброго ранку, вітаю вас. Чи відомо вам, які, зокрема, правки «Слуги народу» пропонують до так званого закону про особливий статус? І чи фракція ваша буде підтримувати таке голосування? Так, про правку оголосив лідер фракції «Слуга народу». Вона стосується зміни дати, але я би хотів долучитись до вашого інтерактиву передовсім, тому що надзвичайно важливо розуміти, що вибори на окупованих територіях – це не є самоціллю. Ціллю і європейської солідарності, я переконаний, будь-кого з українців, є дві речі. Перша річ – це є мир, і друга річ – це є повернення окупованих територій. Ці речі є ключовими. Тому вибори мають бути обов'язково після виконання безпекових речей. Що стосується сьогоднішнього законопроекту, то якщо дивитись з точки зору політичної сили, то європейська солідарність має абсолютно всі підстави не підтримувати пропозицію «Слуги народу», тому що в останніх документах, які підписав президент Зеленський у Парижі, є вказано перше про імплементацію формули Штайнмайєра, а це є по суті російська формула, яка написана в Кремлі і яка точно суперечить нашій дорожній карті імплементації мінських домовленостей. А по-друге, в Парижі підписано можливості функціонування цього закону на постійній основі. А це загроза унітарності держави, і це є яскравий крок до федералізації України, проти чого ми категорично випускаємо, що суперечить Конституції України. Ну і, звичайно, зрозуміла мета Росії – це створити на окупованих територіях анклав, який не буде нас допускати до інтеграції в Євросоюз і НАТО. Але європейська солідарність є абсолютно відповідальною політичною силою. І тому ми сьогодні на фракції прийняли рішення підтримувати цей законопроект, тому що ми вважаємо, що мінські домовленості – це є основою, базою санкцій, які сьогодні введені проти Російської Федерації. Тому ми вважаємо, що саме санкції змусили посадити Путіна за стіл переговорів. Саме санкції є базою політико-дипломатичного вирішення деокупації українських територій і Донбасу, і Криму. Тому Мінські угоди як фундамент санкцій повинні далі продовжувати свою дію, але для нас категорично неприйнятно є, якщо до цього закону будуть вноситися зміни про його функціонування на постійній основі. Це європейська солідарність ніколи підтримувати не буде. І ми яскраво побачили, що коли люди, українці, за пропозицією трьох опозиційних партій Європейської солідарності, Голосу, Батьківщини, вийшли на Майдан, то ця позиція десятків тисяч українців змусила президента Зеленського не переступити червоні лінії. І це є надзвичайно важливо сьогоднішній українській політичній реалії. Теперішній представник України в тристоронній контактній групі Олексій Резніков заявив про те, що до березня, себто до наступної зустрічі в нормандському форматі, щоправда, вже на рівні міністрів закордонних справ, Україна надасть пропозиції щодо змін якраз у ці мінські домовленості. Поки що ми не розуміємо, про що йдеться, але бачимо час. Тобто до березня зміни будуть надані. Як ви вважаєте, чи потрібно дійсно змінювати мінські домовленості? Ну і яким чином?
Давайте ще раз повторимо, що мінські домовленості є фундаментом санкцій проти Росії. Якщо зміна мінських домовленостей – це буде паралельний процес зі зняттям чи послабленням таких санкцій, тоді це абсолютно неприпустимо. Так само неприпустимо сьогодні погодження президента Зеленського, власне, на російську формулу, яка тепер називається формулою Штайнмайєра, щоб політичні і безпекові компоненти проводити одномоментно. Такого немає. Я хотів би підкреслити, що Мінськ-1 це був після Іловайська, і він дав можливість зупинити тоді наступ російських військ. Мінськ-2 був у лютому 15-го року після Дебальцева, і він дав можливість зупинити наступ російських військ і дав оцю передишку трирічну Україні, щоб відновити наші збройні сили, щоб відродити нашу економіку. І я хотів би нагадати, що закон, який голосувався в контексті мінських домовленостей, це було, якщо не помиляюся, 17 вересня 2014 року, він носив строковий характер. Тому, якщо будуть давати з пропозиції до зміни мінських домовленостей, вони не повинні порушувати санкцію, вони не повинні руйнувати оцю структуру, коли безпековий компонент повинен бути швидшим від політичного компоненту, і він повинен бути написаним не в Москві, а це, власне, повинні бути українські пропозиції, які відстоюють українські інтереси. Тому ми не є партією війни, як це дуже часто хочуть зобразити російські пропагандисти. Але ми не дамо переступити жодної лінії, який би приніс мир в Україну на російських умовах. Тому що мир в Україні на російських умовах – це є капітуляція. А капітуляції ми ніколи не допустимо. Дякую дуже. З нами на зв'язку був Олег Синютка, народний депутат «Європейська солідарність». Йдемо далі. Зокрема, з'явилася інформація від пана Резнікова. Він є представником України в тристоронній контактній групі, Олексій Резніков. І він пояснив, чому на сайті президента змінювалося комуніке за засіданням нормандському форматі. Тобто там були певні якісь неточності, на які звертали увагу. І зрештою на сайті президента ці неточності виправили. Давайте послухаємо, що сказав пан Резніков. Ми точно напишемо ці пропозиції, вони навіть були в ініціативах президента умовний готові, Мінськ 3. Але за тих 4 місяці наше очікування, що от навіть ті домашні завдання, які взяли сторони, домовилися про подальший обмін полоненими наступний, про розведення в трьох узгоджених місцях, зонах ще розведення військ, це ті речі, які можна зробити до завершення березня. Отож, до березня, до наступного засідання в нормандському форматі на рівні керівників зовнішньополітичних відомств варто чекати пропозиції від України щодо змін у мінських домовленостях. Які вони будуть, ці зміни, поки що ми не знаємо. Також, власне, повертаючись до того, що я вже говорив, про зміни на сайті, які стосуються, на сайті офіційного президента, які стосуються комюніке за засіданням у нормандському форматі, то воно дійсно було скориговане, як каже пан Резніков, суто технічна причина, на його думку, тому що дошліфовувалися, як він каже, слова, різними мовами говорили співбесідники, зрештою комуніке видавали англійською, потім перекладі українському, така от хиба з'явилася. Добре, продовжуємо ми розмову про те, що буде далі у парламенті, себто сьогодні, бо першим законопроєктом стоїть так званий законопроєкт про особливий статус, особлив, як він називається, повністю, зараз скажу, щодо продовження особливого порядку самоврядування в ОРД. З нами на зв'язку Павло Фролов, народний депутат «Слуга народу». Пане Павле, доброго ранку. Доброго ранку. Чи було, можливо, засідання якесь вашої фракції? Чи обговорювалося питання саме пролонгації цього, ну, поки що закону, а тепер він виходить законопроєкт, і наскільки його будуть продовжувати? Ні, в нас не було засідання фракції з цього приводу, але, ну, по цьому питанню я вважаю, що немає, не може бути ніяких дискусій. Продовження дії цього закону не на 3, не на 2, а всього на 1 рік. І прийняттям цього закону ми маємо продемонструвати прихильність мирному врегулюванню конфлікту на Донбасі, прихильність виконання домовленості останніх на нормандській зустрічі. Тому сьогодні якраз, сьогодні і завтра буде проходити
саміт Європейського Союзу, де буде, має бути розглянуте питання продовження санкцій, які фактично зараз діють тільки до 31 грудня 2020 року. І, звичайно, Україна має продемонструвати відданість мирному врегулюванню і прийняти цей закон для того, щоб Європейський Союз продовжив антиросійські санкції. Як заявив, зокрема, пан Резніков, він є представником України в тристоронній контактній групі, якого призначив Володимир Зеленський, Мінські домовленості Україна пропонує змінити. Відповідні правки будуть надані або прилюднені до березня, тобто коли має відбутися наступний саміт Нормандської четвірки. Чи відомо вам, про що йдеться, наскільки кардинально влада вирішила міняти ці Мінські домовленості? Бо опозиція критикує, каже про те, що, ну, мовляв, до Мінських домовленостей всі санкції прив'язані. Справа в тому, що в Мінських домовленостях передбачено не той порядок проведення виборів і контролю за кордоном. Мінські домовленості передбачають, що одразу вибори проводяться, а потім контроль над кордоном. Це питання якраз і було мало гостру дискусію під час нормандської зустрічі, тому що позиція Володимира Зеленського була чітка, що безпековий компонент є першочерговим, і без контролю над контролем, без контролю над державним кордоном не може бути проведено ніяких виборів, тому що забезпечити виконання законодавства України на території без контролю над кордоном неможливо. Тому це головне питання, яке буде предметом дискусії наступної зустрічі в нормандському форматі, яка відбудеться через 4 місяці. І саме це питання є ключовим в плані того, щоб продовжити виконання Мінських домовленостей. Ну, якщо говорити вже про сумнозвісну чи славнозвісну формулу Штайнмаєра, про яку зараз так знову багато говорять, то на нормандському форматі йшлося про те, що цю формулу треба адаптовувати до українського законодавства. Чи відомо вам, що це передбачає суто технічно? Тобто це якісь окремі закони, узгодження якихось інших законодавчих баз, чи, можливо, йдеться про якраз нинішнє голосування? На сьогодні питання формули Штайнмаєра в законопроект не імплементується. Там змінюється тільки дата, і я хочу підкреслити, що цей вступ в дію, в законну силу цього законопроекту прив'язаний до питання проведення виборів на території Донбасу. Тому, звичайно, це продовження буде на рік, воно буде формальне значення мати, ніякого фактично, ніякої там амністії зараз не відбудеться, а це після виборів відбудеться. А щодо формули Штайнмаєра, ну, фактично, всі ці спекуляції, які там лунають, що це якась зрада, ну, вони безпідставні. Тому що формула Штайнмаєра, вона говорить про те, що закон може мати тимчасовий характер під час виборів. Після того, як ОБСЄ підтвердить, що вибори пройшли, відповідають всім стандартам, він буде мати постійний характер. Тобто, ну, ця формула, яку, до речі, президент Порошенко підтримував, і вона була погоджена без підписання документів з всіма президентами, вона була оформлена шляхом підписання представником України в Мінській контактній групі Кучмою, але ж, по суті, це було домовлено раніше. І це було питання щодо початку цієї зустрічі. Росія, ви ж знаєте, що Росія намагалася цю зустріч відкласти, зірвати, і вона висувала різні умови, і Україна всі умови виконала, розведення, припинення вогню, фактично облаштування цих контрольних пунктів. І, да, формулу Штайнмаєра, її вербальна, але на сьогодні в закон вона не імплементована, і якщо буде припинення вогню, якщо буде обмін полонених, якщо буде працювати спеціальна моніторингова місія ОБСЄ і інші домовленості, тоді вона буде поступово імплементована. На даний момент вона не імплементована в закон і не планується її сьогодні імплементувати. Пане Павле, буквально остання хвилинка. Напередодні сталася бійка у парламенті на засіданні аграрного комітету. Важливе питання там вирішувалося, земельна реформа. Нагадали про себе депутати колишніх скликань від «Свободи». Також фігурантом цієї бійки став і представник «Слуги народу». І вже звучить теза про те, що, мовляв, треба зробити засідання закритими. Ну, засідання аграрного комітету і до того були не надто відкритими, особливо якщо говорити про певні рекомендації до голосування, які законопроєкти обирати. Чи підтримуєте ви таку тезу, що треба якось, ну, не допускати, принаймні, всіх до цих засідань?
Ну, дивіться, треба, щоб засідання комітету відбувалося в порядку, передбаченому регламентом. Тобто не можна його зривати, не можна відбирати мікрофони, не можна влаштовувати бійки, не можна бити депутатів, які висловлюють позицію. Тому, якщо закритий режим, звичайно, я вважаю, що потрібно відкритий режим, але, ну, звичайно, ті, хто порушують ну, елементарну культуру, влаштовують бійки, зривають просто засідання, ці люди мають бути виведені під час засідання. Дякую. Я не думаю, що буде якийсь абсолютно закритий режим, що ті люди, які будуть виконувати регламент, вислуховувати іншу сторону, не зривати засідання, вони будуть присутні, я впевнений. Ну, ми зрозуміли, йдеться про те, що окремих людей, які, мовляв, дебоширять, то не будуть допускатися. Зрозуміло. Павло Фролов, народний депутат «Слуга народу», з нами був на зв'язку. Поки що три крапки, з 10-ї будуть новини, і обов'язково будемо переходити на трансляцію з парламенту. Сьогодні очікується, звісно, політично гарячий день. Нагадаю, що першим пунктом в голосуванні сьогоднішньому стоїть закон про так званий особливий статус, а повністю він називається «Про особливий порядок самоврядування в ОРДЛО». Закон, який голосуватиметься і продовжуватиметься на рік, хоча він і не працює де-факто. Ненадовгу паузу беремо, в 10-й дивіться новини. Все, то інформаційний день буде повертатися до ефіру.